На позиції форварда і центрового баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Василь Федоряк вважає, основою їхньої перемоги є те, що добре зіграли у захисті. Ми до останнього боролися і грали, рахунок не такий великий склав, ну різниця в рахунку. Основа гри – це все-таки захист, тому що ми пресингували суперника в нападі і, ну, з їхньої частини майданчика, тому це було основою сьогоднішньої перемоги. Василь Федоряк розповідає, основне досягнення отримав майстра спорту з баскетболу. Каже, з дитинства займається цією грою. 10 років – це вже майже 16 років займаюся, тому якось так пробував різні види спорту і затримався саме в баскетболі. Тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова розповідає, грали з Тернопіль на У2 «Кристал» у суботу. Тоді хмельницькі спортсмени перемогли з рахунком 85-78. Сьогодні я не скажу, що це була найкраща їхня гра. Вчора вони зіграли набагато краще, але є над чим працювати. Це чемпіонат України, у нас є два кола, ми вже перше коло зіграли, це ми почали грати друге коло. Ми з кожною командою маємо зіграти 4 гри. Після цього 4 команди виходять в плей-офф, тобто зі всієї України. Там загалом, по-моєму, 32 команди в чемпіонаті. Анна Шликова каже, тренує кожного дня по 2 години. За її словами, спортсмени не виклались на повну, бо розпочали гру в 10 ранку. Трошки рано грав. Зачастую ми граємо в 12-й, другий дня, а сьогодні в 10, тому, я думаю, можна списати на це. Грає за жіночу БК «Хмельницька політехніка» Ліза Водовоста на чемпіонат прийшла вболівати за свого хлопця. Я прийшла підтримати свого хлопця. Ми познайомились півтора роки тому, коли я приїхала сюди на перегляд. Я з іншого міста, і в нас не виходить тренуватися разом, але минулого року були часто спільні тренування. Є дуже багато розмов в плані баскетболу, тобто ми можемо багато що обговорювати. Це дуже великий плюс, коли є спільні інтереси. Одинакові інтереси. Олег Драганчук з БК «Тернопіль» на У2 «Кристал» приніс в команду 10 очок. Вважає, програли, бо треба більше працювати над веденням м'яча. Баскетболом я займаюся з дитинства, так як, ну, мене дядько сам баскетболіст, він сам мене завжди водив на тренування з малого ж. Очок я приніс 10. Ну, самому мені гра не сподобалась, тому що дуже багато в команди втрат не виконали установку тренера. І того такий результат. Ну, в останній четверті зібрались, показали більш-менш боротьбу. Треба більше працювати над своїм веденням, над своїми недостатками. Головний тренер БК «Тернопіль» на У2 «Кристал» Єгор Лаутеншлагер 13 років займається баскетболом. Цього року став тренером першої ліги, каже, незадоволений грою своєї команди. Першу половину дуже погано хлопці зіграли, програли боротьбу на своєму щиті, зробили багато дурних втрат. У другій половині вже було краще, але все одно ми не змогли відмовитись від дурних втрат. Тому ось такий рахунок був, так, мінус 10. І все ж таки я незадоволений із суддівськими рішеннями. Коли 6 атак поспіль у третій чверті нам свистять фоли, так, і за перші 2 хвилини ми вже маємо 5 командних. Така сама ситуація була і у четвертій чверті. 15 лютого БК «Хмельницька політехніка» зіграє з командою «Калуш ПНУ». Анастасія Зброд, Вадим Ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.